Можна зайти кожен день на богослужіння і окремі прохання ми вставляємо за мир, за припинення кровопролиттів, щоб не страждали люди, щоб припинилася братоубивча війна, щоб не було за єдину Україну. Це ми всі молимося, це переживаємо. І, звичайно, ми розуміємо, що тут дуже задіяно багато різних сил, різних сторін, і ми бачимо, що до кінця і, напевно, і пізніше буде відома вся правда, що за цим стоїть, хто в цьому винуватий, чому так сталося, як все це має бути. Ну, церква, ми не стараємося якось там щось дуже розібратися, якось ми підтримуємо народ України. Ми хочемо, щоб був мир, щоб припинилася війна, і щоб ми могли спокійно будувати своє земне життя і, головне, спасати свої душі. Про це всі хвилювання священників, і архіпастрів, і людей, і, зокрема, і нашої церкви, віри, надії, любові. Ми не є якісь, як хтось хоче нас подати, що ми якісь вороги, чи ще якісь ярлики нам чіплять. Це можна переконатися, каже.